День кар'єри в Києво-Могилянській академії. В освітянській практиці з'явилося чимало нових форм організації освіти, проводяться цікаві і результативні експерименти. Серед найбільш відомих і прогресивних закладів України – Києво-Могилянська академія. Цей день в академії називається Днем кар'єри. І саме в цей день відбувається перша зустріч, перше знайомство майбутніх працедавців із студентами академії. Відкривається вікно у світ. Кожен, хто відчуває в собі сили і впевнений у своїх можливостях, може знайти і вибрати для себе роботу. Вибирають самі студенти і вибирають їх. Це один з найбільш ефективних прикладів використання передового світового досвіду, запроваджений відділом працевлаштування при Києво-Могилянській академії. До речі, такого відділу немає у жодному державному вищому навчальному закладі України. Ми організували сьогодні ярмарок кар'єр для студентів старших курсів і день стажування для студентів молодших курсів, які тут мають можливість отримати робоче місце на практику або для стажування. Це буде цікаве життя. Людина навчиться цінувати історію власної кар'єри, бо стажування – це шлях до майбутнього. Без цього не відбувається достойного працевлаштування в достойному місці, в престижному місці. Це обов'язково, і ми це починаємо розуміти і вчимо їх пишатися цим.